У відео покажу, що ФОПи мають перевіряти як мінімум щомісяця, а ще краще – щотижня. Це займе у підприємця 5-10 хвилин, але збереже від сотень тисяч штрафів. Тому обов'язково додивіться до кінця та зберігайте собі на майбутнє. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати корисні та актуальні відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Дуже ретельно слідкуйте за своїми лімітами. Причому я говорю не за банальні ліміти обороту ФОПа. У нас є багато інших лімітів, які насправді потрібно відстежувати. Банки та інші фінансові організації проводять фінансовий моніторинг ФОПів. Це, в свою чергу, означає, що вони банально беруть ваш загальний річний ліміт оборотів і ділять на 12, тобто кількість місяців. І, наприклад, зараз у ФОП на другій групі місячний ліміт – це 493 450 гривень. І якщо ви перевищуєте цей ліміт за місяць, то однозначно фінмоніторингу буде дуже цікаво, і він вас однозначно запитає велику кількість питань про ваш бізнес. І обійти ці мільйони питань від банку насправді досить легко. По-перше, можете мати детальний пакет документів, щоб пройти цей фінансовий моніторинг. Це на оренду приміщення, найманих працівників, первинку на товар. Ну а якщо не можете зібрати всі ці документи, то єдине, що ви можете робити, це користуватися принципом розділяти ваш оборот на декілька корзин, на декілька банків. Тобто можете свої грошові потоки поділити на 2, 3, 5, 10 банків в залежності від вашої ситуації. Також з 1 квітня 2024 року вступили в силу нові ліміти обороту на новій пошті, і за цим теж варто слідкувати. З 1 квітня по 1 липня можна отримати готівкою оплати на 300 тисяч за весь період. З 1 липня по 1 жовтня можна отримати оплати на 200 тисяч. А з 1 жовтня 2024 року і вже на кожен наступний рік, за весь рік можна буде отримувати оплат тільки на 300 тисяч, тобто всього 25 тисяч гривень у місяць готівкою можна буде отримати. Щоб вирішити це питання і розширити ліміт обороту, треба працювати через рахунок ФОП, тобто підписати договір з НОВП і отримувати платежі на ФОП. Але зверну увагу, якщо ваш оборот перевищить 2 мільйони гривень на ФОПі, у вас буде фінансовий моніторинг, який запитає документи на товар, запитає звіти ваші, документи на оренду приміщення і інші документи, які пояснюють, чим ви взагалі займаєтесь і підтвердите реальність свого бізнесу. Нагадаю і про ліміти працівників. Восьма офіційно найнята особа має обов'язково бути особою з інвалідністю, а якщо це не буде особа з інвалідністю, то готуйтесь до щорічного штрафу в районі 80 тисяч гривень. ФОП, друга група, загалом може мати до 10 працівників, перша група не може мати працівників, а третя та четверта групи можуть мати необмежену кількість найнятих працівників. Також нагадаю і про банальні ліміти ФОПів, які теж щорічно оновлюються. ФОП на першій групі має ліміт 167 мінімальних заробітних плат. На 24 рік це дохід, що не може перевищувати 1 185 700 гривень. Друга група має ліміт 834 мінімальні заробітні плати, а загальний ліміт обороту в 2024 році не може перевищити 5 921 400 гривень. Третя група ліміт обороту 1167 мінімальних заробітних плат, а оборот не може перевищити 8 285 700 гривень за рік. І це не місячний ліміт, не квартальний, а річний. Якщо ви загальносистемник, то ви не можете перевищити 1 мільйон обороту, а якщо перевищили, то стаєте платником ПДВ, і це рахується за останні 12 календарних місяців вашого доходу. Нагадаю, що ліміт залежить від мінімальної заробітної плати на початок року. Зараз мінімалка з 1 квітня хоч і росте, але це не впливає на збільшення ліміту. Наступне оновлення лімітів буде 1 січня 2025 року, тобто з нового року. Регулярно користуйтесь електронним кабінетом платника податків. Він допоможе попередити велику кількість ризиків. Перше, що вам треба перевіряти, це статус системи оподаткування. Для цього треба перейти в меню облікові дані платника, прогортати трішки вниз і побачити, яка у вас зараз система та група оподаткування. Якщо тут порожньо, це означає, що система оподаткування загальна. Якщо вказана певна група, у вас саме ця група і є. Якщо вказано, що у вас є анулювання, то вас позбавили статусу платника єдиного податку. Також перевіряйте, чи дійсно подані ваші звіти в податкову. Звітність може світитися трьома кольорами – чорним, червоним та зеленим. І якщо звіти чорні, то вони ще в процесі прийняття або зависли. Якщо звіт червоний, податкова його вже відхилила. А якщо звіт зелений, все супер, класно, податкова прийняла ваш звіт. Але хочу також нагадати про злісну статтю 49.11 Податкового кодексу. В ній йдеться, що податкова може прийняти рішення про скасування поданого та прийнятого вами звіту. Тобто, якщо у вас звіт засвітився зеленим, все одно, на всякий випадок, загляніть до цього звіту за місяць-два, щоб впевнитися, що податківці його не скасували. Також в електронному кабінеті варто перевірити свої КВЕДи.
Досить часто колізію, яку я бачу, кведи в дії чи через Snap додали, а в податковій вони не відображаються. І для того, щоб це скоригувати, вам потрібно подати окрему заяву до податкової. Тому впевніться, що ви маєте всі кведи не тільки в реєстрі Мін'юсту, але й в електронному кабінеті. І ці всі кведи мають бути там зареєстровані відповідно до ваших товарів чи послуг, які ви надаєте. Наприклад, часто буває проблема, що ви поставляєте певний товар і робите послугу доставки. То в цьому випадку вам треба квед і на товар, і на доставку. Окремої уваги заслуговує вкладка «Стан розрахунків з бюджетом», в яку можна зайти та побачити свої нарахування по податках. Не всі знають, що на кожну картку податку можна прям нажати. І тоді ще глибше переглянути таблицю, де побачити нарахування податку та його сплату. На основі цього можна побачити якісь свої борги і на підставі чого воно нараховується. Якщо ми бачимо код 101 – це те, що ми заплатили, код 17 – це те, що нараховує нам податково. Також зверну увагу на типову помилку – це коли ми дивимося просто на поверхневу картку податку і вроді немає боргів чи все окей. А коли зайдемо всередину, то тут вже більш детальна і оновлена інформація, тому завжди перевіряємо не тільки картку податку, але й заходимо на неї всередину. До речі, а ви знали, що можете перевірити судові справи по собі, а також по своєму сусіду чи по своєму конкуренту по бізнесу? Ця інформація абсолютно публічна, не таємна. Переходьте по лінку, який бачите на екрані, і ми можемо побачити такий сайт, де є поле «Сторона по справі». В ній можемо ввести своє прізвище, ім'я та по батькові і знайти справи по собі. Ну або ввести ім'я іншої особи. Це можна робити як по своєму імені, так і по будь-якому іншому імені. Але зверну увагу, що справді деколи буває ситуація, що є декілька осіб, які мають однакове ім'я. Тому є ймовірність все ж таки помилки, хоча ця помилка і ця ймовірність досить невелика. Обов'язково перевіряйте свої первинні документи, тобто накладні та акти, а також договори, які ви підписуєте. Зараз зверну увагу на ключові речі, які завжди треба перевіряти як чек-лист. В актах чи накладних обов'язково має бути назва документу, його номер, дата видачі, назва підприємця та податковий номер підприємця, який видав цей документ. Обов'язково має бути детальний опис товару чи послуги, і чим детальніше, тим краще. Кількість цих товарів та послуг теж має бути вказана і має бути вказана їх вартість. Також мають бути обов'язково підписи сторін. Причому акцентую, підпис має бути або електронний через сервіси документообігу, або фізичний підпис на папері. Скан-копія емейлом не є належним чином завірення документа, тому цей документ можуть не врахувати. Також зверну увагу, якщо є дрібна описка в первинному документі, це не критично. Але якщо ця описка не дає можливість ідентифікувати того, хто продав чи купив товар або послугу, або ж навпаки не зрозуміло, який товар чи послуга купилися, тоді ці документи можуть визнати недійсними. Також даю вам свій топ, що треба перевіряти в договорах. Якщо у вас договір оренди, перевірте, чи немає переліміту по площах для єдинника. Також перевірте, що загалом те, що ви робите згідно договору, відповідає вашим кведам. Якщо це договір оренди, треба пам'ятати, що після 3 років його укладення він має бути обов'язково завірений нотаріально. Якщо ви підписуєте ліцензійний договір для надання інтелектуальної власності в оренду, ви можете бути отримувачем цього як ФОП, без проблем. Але надати як ФОП інтелектуальну власність в оренду та отримати за це роялті ви не можете, це заборонено спрощеною системою оподаткування. Це може фізособа або юрособа. Також хочу нагадати, якщо ви друга група, яка займається поставкою товарів, ви не можете прописувати в договорі доставку або монтаж, якщо вашим клієнтом є підприємство на загальній системі оподаткування, тобто якась товка, ОСББ, банк чи нотаріус. Зверніть увагу і на те, що договір – це є намір щось зробити. А завершенням договору завжди є акт або накладна, якщо це товар. Якщо ви договір підписали, оплату отримали, але не підписали завершення, акт чи накладну, то в даному випадку ваш клієнт може звернутися в суд і навіть вимагати повернення коштів, і високо ймовірно він може виграти цю справу, якщо немає ні акту, ні накладної, підписаної за результатом договору. Багато речей треба перевіряти у своїй банківській виписці. По-перше, нагадаю, що ліміт обороту найпростіший і дуже загально можна відстежити по полі кредит у банківській виписці. Умовно, зробили собі виписку з банку за певний період, наприклад, за півроку, і дивимося на поле кредиту. Якщо ліміт обороту хватає, то, в принципі, жодних проблем і деталей дивитись не треба. Якщо ліміту не хватає, то дивимося вже детально на ваші платежі. Можливо, ви отримували кредитні кошти, вносили торгову виручку, вносили поворотну фіндопомогу. Вона чисто технічно в кредит іде, але до ліміту обороту не рахується і її можна відняти. Також у виписці можемо слідкувати за таким кодом оплати, як 2620.
Він позначає оплату від фізособи, а також оплату на користь фізособи. Ну, оплата від фізособи для вас не проблемна, а от оплата на користь фізособи тягне за собою 18% податку на дохід та 1,5% військовий збір. Тому якщо ви, як ФОП, зайшли і робите оплату по коду 2620, і це видно у виписці, є ризик, що на податковій перевірці вам донарахують податок на дохід і військовий збір. Вже про це широко говорив, але коротко нагадаю. Банки рахують ваш місячний ліміт обороту за формулою річний оборот, ділимо на 12 місяців, і якщо ви перевищуєте цей місячний оборот, то банки задають багато питань шляхом проведення фінмоніторингу. Якщо хочете уникати, слідкуйте за цими лімітами. Звичайно, не можна забувати і про призначення платежу у банківській виписці. Якщо у вас в призначенні платежу написане щось, що абсолютно не відповідає вашому КВЕДу, це ваша проблема. І тут, в даному випадку, це може призвести до позбавлення спрощеної системи оподаткування, тому є два шляхи. Або швиденько повертаємо цей платіж, або швиденько додаємо собі потрібний КВЕД на той тип платежу, який ви отримали. Ну і, звичайно, у виписці банку є поле «Платник». Якщо ви загальносистемник або третя група ФОП, то, в принципі, вам це поле не дуже має значення. Якщо ви друга група ФОП, у вас обмежена кількість контрагентів, і вам не можуть платити підприємства на загальній системі оподаткування за послуги. Бо якщо ви порушите цю умову, і ви перебуваєте на другій групі, то вас можуть позбавити спрощенки. Тому це теж бажано перевіряти. Також варто стежити за графіками перевірок бізнесу. Так, у нас є лише два публічні графіки документальних перевірок, тобто не дуже багато, але оскільки вони публічні, то краще за ними слідкувати і вчасно підготуватися до того, що у вас може бути така глобальна документальна перевірка. В себе в телеграм-каналі залишу посилання на список документальних перевірок, які постійно оновлюються в податковій, до речі, щомісяця, а в Держпраці раз в рік, можливо, раз в квартал. Обов'язково слідкуйте за цими графіками, щоб знати, коли у вас буде перевірка. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке бачите на екрані. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним, тому побачимося в наступному відео.